З нами на зв'язку Вадим Акперов, він депутат Сумської, міськради. Пане Вадиме, розкажіть, будь ласка, про поточну ситуацію в Сумах і в області. Так, доброго дня. Ситуація важка, але контрольована. Найважче сьогодні Ахтирці. Вчора були, і в принципі перед цим не завершувалися артобстріли, там накрили військову частину. Близько 70 загиблих, на жаль, наших військових, але досталося і росіянам також. Зараз там ДСНС продовжує працювати, розбирати завали. В Сумах ситуація спокійна. І зараз міста контролюють українська тероборона, українські збройні сили повністю. Було перед цим оточено російськими танками, але зараз вони змістилися, їх тут суцільно палили, розбивали. І ці позиції навколо міста, в'їзди-виїзди контролюють бійці тероборони разом з військовими. Росіяни розгублені, тікають, бросають техніку, блукають без пального, і навколо Сум постійно тривають бої, бо в населених пунктах помічають ворожу техніку і відразу бійці тероборони вступають у бій. Дякую, пане Вадиме. Ну, власне, це показує досвід міста Суми. Показує, що навіть якщо місто опинилося в оточенні, це не означає, що воно в ньому і залишиться. Наші війська готові розривати ці ворожі кола і звільняти наші міста і звільняти територію навколо них. Розкажіть, будь ласка, про те, яка ситуація в місті серед цивільного населення. Чи є, проблеми, вони очевидно є, але наскільки великі проблеми із продуктами харчування, ліками, предметами першої потреби, як з цим зараз у Сумах? Місто згуртовано настільки, що тут взагалі всі працюють як один злагоджений механізм, кожен робить те, що може робити, і настрій бойовий. І всі вірять в нашу перемогу. Тим більше, що дійсно зараз, порівнюючи з першими днями, стало трохи спокійніше. Нам вдалося зайняти позиції, те, що я говорив, вже навколо міста. Всі, більшість поступали в тероборону, хтось працює волонтерами, готують їжу, допомагають військовим, теробороні. І кожен зайнятий своєю справою. Тому я думаю, що дуже, до речі, хотів би подякувати Збройним силам артилерії, які допомагали вночі. Ці ворожі колони згуртовувалися, залишалися на стоянки, так би мовити, їх розбивала, допомагала артилерія. Всім з вірою в перемогу працюють як єдиний механізм. Я думаю, що точно все у нас буде добре, бо такої згуртованої нації ще ніколи не була. Пане Вадиме, яка обстановка в місті? Я маю на увазі, наскільки воно, так би мовити, забарикадоване від ворога. Тому що коли ми їздимо по Києву і бачимо перекриті такими добротними бетонними блоками дороги, і на кожному з них блокпости, хлопці з тероборони, вони уважно всіх перевіряють і відстежують, спокійніше стає. Наскільки вже так само у Сумах? На всіх в'їздах вже встановлені укріплені блокпости, і ця робота постійно продовжується. Те, що я говорив на початку, там, де були російські танки, вони повтікали, їх десь порозбивали, і ці позиції зайняла тероборона, і позиції ці укріплені, стоять блокпости, хлопці перевіряють документи. Наразі в'їзди, виїзди можливі, але проблематично, що по всій Сумській області блукають ці орки, і сьогодні, до речі, точніше вчора вони зайняли в Роменському районі, це по трасі в бік Києва, захватили елеватор, захватили вже в такій паніці, бо без їжі залишились, без пального, і зараз знаходиться там велика кількість техніки, і в місті Ромни також були позамічені на БТРах російські окупанти в пошуках їжі. Тож навколо і в області ситуація залишається небезпечною, але місто Суми, ще раз запевняю вас, контролюють повністю українські військові, українська тероборона. Ситуація важка, але спокійна, і працюємо на перемогу.
Дякую, дякую вам, пане Вадиме, за оперативну інформацію буквально з місця події. Вадим Акперов, депутат Сумської міськради, розповів про ситуацію у Сумах. Місто було в оточенні, але нашим військовим службовцям вдалося це оточення розірвати. В самому місті ситуація відносно спокійна, якщо ми можемо говорити, вживати це слово в нинішніх умовах, але без істерик.